Всім привіт! Сьогодні короткий відеоогляд подрібнювача гілок DS80BD. Огляд ріжучого блоку DS80 ми вже робили. А тепер огляд з двигуном. На даний подрібнювач встановлений двигун Вейма потужністю 7 кінських сил. Цього двигуна достатньо для рубки гілки діаметром до 8 см м'яких порід. Також встановлений штів-маховик діаметром 410 мм. На два ручі профіль Б. Кожух задній. Ще буде встановлений передній кожух. Ось він. Оп. Зверху кришка доставиться. Також він укомплектований колесами пенополіуретановими і двома поворотними колесами. Дякую за увагу.